У Ватутіному, як і по всій Черкащині, лід ескував водойми. Зважаючи на відносно теплі зими, не всі птахи були до цього готові. Деякі залишились зимувати. На місцевій водоймі потерпають не лише від морозу, а й від нестачі їжі два лебеді та 8 качок, пишуть вісті Черкащини. Орнітологи радять підгодовувати пернатих крупами, зокрема геркулесом, кукурудзою, горохом, перловкою та пшеницею. Але крім цього, у раціоні мають бути трав'яні гранули, терті овочі та зелень. А ще картопля, листя салату чи шпинат. Їжа має бути дрібно нарізаною, щоб птах міг її проковтнути.